молоді потрібна підтримка, особливо у такий час, у війну, в яку ми всі з вами переживаємо. І до нашої студії ми запросили людину, яка вже зробила безліч проєктів для підтримки молодих людей. Це Наталія Єгіазарова, психологиня, керівниця Центру розвитку та творчості у селищі Сурсько-Литовське. Пані Наталія, дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас і знаємо, що ті проєкти, якими ви опікуєтесь, підтримують молодих людей, дають їм сили та натхнення. І ми про це сьогодні будемо говорити, тому що справді зібралися напрочуд дивні люди, які хочуть зробити кращу спільноту, які дбають про Україну і які знають, що Україні потрібні ось такі саме прогресивні, талановиті молоді люди. Розкажіть, будь ласка, про той проєкт, який вже є, останній, можливо, так, і взагалі про те, чому ж ви зайнялися цією діяльністю. Доброго дня. Так, ну, я навіть не знаю, з чого почати, тому що те, що я займаюся з цією діяльністю, воно пов'язане з моєю професією, тому що я от бачу всю цю ланцюжок у цих всіх подій, тобто як становиться наша індивідуальність, з чого ми все починаємо. І в цих умовах війни, яка зараз у нас, ми просто не можемо цього не робити. Тому як я бачу ці проєкти, я їх просто вбачаю в цьому, якщо є потреба, я бачу цей запит в очах дітей, це підлітки, це моя просто якась слабкість. І, а чому ви так любите підлітки, оцей вік? Я не знаю, чесно. Це просто якісь такі діти, які не просто беруть, вони вже дають, вони вже готові чимось ділитися. І для мене це якась така стихія, яка дає мені челендж. Тобто я не завжди з ними погоджуюсь, і вони вже можуть не погоджуватись. І це дає такий інстинкт, знаєте, для зросту, для чогось такого більшого, чим ми маємо сьогодні. Тобто це як вихід за якісь рамки взагалі нашого дорослого світу. Тому це круто. Це завжди ріст, це завжди молодість, це завжди відчуття, що ти на гребні хвилі. Але ж підлітковий вік найскладніший, і там вже з'являються непорозуміння, вже хочеться відстоювати свою точку зору так, як здається правильним, а це може не завжди співпадати з вашим розумінням. І якраз молоді люди, вони, мабуть, розуміють, що тут треба діяти, що немає вимог, але є відповідальність. Як вам вдалося створити саме ту спільноту, де будуть працювати ці правила і норми? Це дуже класне питання, тому що, підлітки – це не завжди про відповідальність, і, можливо, це навіть дає якийсь привід там ображатись на них, або там запитувати, чому саме так, ти там рахуєш. Вони просто інші, і нехай так і буде. Тобто, якщо ми будемо їх ламати під себе, тобто ми ніяк не вийдемо з цієї радянщини, як би це не було прикро, але ми всі знаходимося ще під впливом цього виховання, і це, думаю, це дуже динамічно зараз все змінюється, і я думаю, це важливо саме звертати увагу на те, що на їх свободи. Тобто, що вони потребують. Але ж і важливо бачити не лише в цьому, що ми маємо там задовольнити всі їх потреби, а і те, що як ми маємо з ними взаємодіяти, як їм пояснювати якісь речі. Тобто, це нелегко. Це ж лише один з моїх проєктів, тому я думаю, якось мені вдається це балансувати і з чимось змішувати. І тому це мені якось не важко, скажімо. Пані Наталія, щоб розібратися взагалі з тим усім, чим ви займаєтесь, розкажіть, будь ласка, і про цей проєкт, чому ви ним опікуєтесь, що саме він дає молодим людям, підліткам, і які ще є інші проєкти, якими ви хотіли займатися і які вже стали на рейки, які вже йдуть, які вже працюють. Будь ласка.
Ну, цей проєкт, якому ви були свідком також, ви до нас приїздили як суддя, і ми дуже вдячні. Це було для дітей челендж зробити проєкт, який вони там впродовж 3-4 тижнів робили, зустрічалися, сперечалися, думали, як це порахувати. Ми їх або підбадьорювали, або трошки, знаєте, там розказували, що не треба так залітати далеко. І їм треба було розробити щось, що було б дуже корисно або для громади, або для світу. Тобто ми спочатку описали проблеми, вони самі їх для себе описали, тобто що зараз там їм не вистачає спілкування, що у нас у них нема можливості піти там до школи, якісь зустрічі, якісь дискотеки елементарні, які в них вони просто потребують. І ми їм запропонували розділитися на дві групи і робити такі проєкти, дійсно описані в цифрах, в будь-то чимось пов'язаних там з тим, щоб суддя міг побачити і оцінити, тобто дати якусь оцінку тому, що вони зробили. І потім ми запросили суддів дуже класних, якихось, які вже там підприємці або бухгалтера, економісти, ось ви прийшли також, да? І ми обговорили просто з ними, і також були переможці. І я думаю, що зараз вони там зайняті наступним вже проєктом, ми чекаємо, це також дуже цікаво буде. Що то за проєкт, розкажіть? Їм зараз потрібно буде зняти невеличкий такий сюжет, до речі. Так. Про що? Щось про канал, да. Про наше селище, тому що у нас дуже цікава історія, і вони мають зробити так, щоб туристам начебто захотілось приїздити. Слухайте, я просто дивуюся. Так. У вас з'являються настільки класні ідеї, які потрібні суспільству зараз, і ми розуміємо, що ось та селищна така молодь, вона настільки прогресивна, вона хоче розвиватися, і я скажу вам чесно, що давно вже не бачила таких підлітків, які так захопливо розповідають про те, з чим би вони хотіли займатися, як вони хочуть змінити світ, як вони хочуть змінити суспільство, що їм потрібно для цього робити. Тобто це абсолютно інші люди, і ми вже їх бачимо, і вже вони вже нас виховують, я так можу сказати. Так, так, вони дуже... Зараз ще вони зайняті тим, що, бо я бачила в цьому дуже велику потребу, їм не вистачає дискотек. От я сказала, окей, ми запросимо професійного діджея, який там приїздить з пультом, організовуйте, рахуйте, я вам, все, що в мене є, я вам, для цього предоставлю, так? Тому ми так і робимо. А як вони відгукуються? Чи це усі молоді люди, які живуть у селищі? Так, це всі молоді люди, які живуть у нашому селищі. Як вони відгукуються, вони також по-різному, вони також люди. Так, у них є якісь і депресивні стани, на жаль, да? У них є якісь стани там або часи, коли вони хворіють, їх треба мотивувати. Будь ласка, давайте все ж таки зберемося. У них є якісь стресові ситуації. Це так само і вдома зараз, і в сім'ї, всі ці речі, плюс до війни, вони все також є присутні. Ми це розуміємо, що є якісь сімейні проблеми, якісь там труднощі. А оця реальність, що вони мають сидіти взагалі просто вдома, в чотирьох стінах, ми ще не знаємо, як це відгукнеться, на жаль, але це потрібно якось розбавляти хоч чимось. Приощайтесь, будь ласка, чаєм, пані Наталі. А я ще хотіла запитати з приводу ось тієї громади, яка є у Сурсько-Литовському. Справді, багато прийшло і дорослих. І там були глядачі, це, я так розумію, і родичі, і знайомі, друзі, які теж вас підтримують. Як відбувається от та вся взаємодія між підлітками, дорослими людьми і між організаторами тих всіх заходів? Адже вони на безкоштовній основі, діти приходять і просто розвиваються. І батьки якраз, і усі дорослі люди, вони сприяють їхньому розвитку. Вони розуміють, що треба принести смаколики, що треба там їх підтримати, що вдома потрібно з ними обговорити ту чи іншу проблему, ідею і дати поштовх. І це дуже добре, тому що в селі завжди немає часу. Та і зараз і в місті теж немає. Але ці люди допомагають. Так. Як вам це вдалося? І, так, можливо, чия це заслуга взагалі, чия робота?
Це правда. Це як і зараз у нас в країні дуже багато чого тримається на таких людях, які вбачають, ну, от вони бачать потребу своєї дитини і розуміють, що вони можуть там, коли дітям нема де зібратись, вони просто там кажуть, мої двері відкриті, приходьте до мене, ми тут посидимо, да? Там мама виносить там якийсь пиріг, це якась там шарлотка може бути чи щось таке. І діти знають, що вони прийдуть, їх там не будуть чіпати, вони там в кімнаті там, ну, будуть спілкуватися і все буде, ну, і на очах у батьків, і в той же час вони прийняті в цьому домі. Тобто, і точно так же і наш центр розвитку. Ми просто іноді відкриваємо двері і говоримо, от ці два часа для вас відчинені двері. Приходьте, так, дві години. Ви можете там приносити смаколики, ви можете там розважатись, ви можете робити свої проєкти, ви можете там звати нас, якщо потрібно, ми вам там допоможемо, щось порадимо. І так це і відбувається. Тобто телеграм-канали, батьки, які там, ну, до цього приєднуються, спитають, чим допомогти, що потрібно, що там, як, а я мамі зателефоную, я запитаю. Ну, тобто, якісь такі речі, і це все, ну, їх ще раз об'єднує просто. Це такі, ну, можна сказати, що позитивні приклади, а чи є негатив? Чи є такі люди, які хотіли би відсторонитися, які зовсім не цікавляться нічим, і чи ви намагаєтеся їх долучити до цієї спільноти, яка вже сформувалася? Ну, знаєте, долучити – це не так важко, якщо людина, ну, на жаль, є така у нас, знаєте, ситуація, як заздрість. Вам заздрять? Ну, чи кому? Чи тому, що ви робите? Я не знаю. Можливо, ну, хтось там, знаєте, не зміг там зробити якусь таку картинку, яку ми там бачимо в Інстаграмі, в Інтернеті, а завжди хотілося. Я не знаю, чому. Я завжди відкрита, ну, я кажу там, приходьте, пропонуйте, да? Але, ну, на жаль, таке трапляється. Тобто, якщо є заздрість, я навіть, ну, сторонюсь таких, знаєте. А що вам кажуть? Для чого ви це робите? Кому це потрібно? Так? Ну, знаєте, напряму ніколи не кажуть. Не кажуть? Напряму ніколи не кажуть. Доходять якісь плітки неприємні, якісь... Ну, як в селі. Ну, да, так, як село є село. Тому я просто до цього нормально відносюсь, ставлюсь до цього. Я розумію, що таке буває, як явище просто. І, ну, просто людина ще не готова до співпраці, до якоїсь там... Ну, я думаю, що це пройде. Як то кажуть, треба пережити. Треба пережити. І, можливо, ось ті люди, які... Десь на якихось етапах ще були невпевнені, а потім будуть доєднуватись і долучатися. І, до речі, бувають такі випадки дивні, коли справді просто не розгледіли, не побачили чогось особливого в тій людині. Можливо, не звернули увагу вчасно. І от народжуються такі випадки. Да, на жаль. Пані Наталі, з приводу от взагалі будівництва такого центру, от ви казали, що ви за свій кошт це зробили. Розкажіть, будь ласка, чому ви це зробили? Взяти і побудувати? Ну, ви знаєте, там... Не хату собі, не другу хату собі, а зробити центр. Ну, ви знаєте, якщо мова йде там про меценатство, чим, в принципі, займається мій чоловік, це не я. Я ж, ну, розумію, що я дружина просто свого чоловіка, і ми з ним, ну, починали там з нуля йшли. Але я вам хочу сказати, тут нема такої історії, що там у нас нема своєї хати, а ми побудували там центр. Ні, звичайно. Да. Ні, ну, я ж кажу, хочу... другу, третю, там можна ж собі збагачуватись і робити щось для себе. І... Да, я хочу просто підкреслити, що коли ти сам наповнений вже і ти задовольнився в плані реалізації, і ти розумієш, що, що таке є твої цінності, то це робити не важко. Тобто ти просто бачиш і робиш. Ну, тобто це... Ну, якось так у нас легко це тобто виходить. Тобто ви вирішили зробити ось такий центр розвитку для підлітків, для дітей, для кого? Взагалі, які були плани зробити? Ну, це починалось взагалі для діточок, які приходили, і вони, у них були там заняття з підготовки до школи, там, кімната денного перебування дитини. Потім там якісь секції спортивні у нас не було, ну, в селі, де це робити. Зараз вже з'явилися, я дуже радію, до речі.
що у нас є, ну, не конкуренти, а просто є місця, де я дійсно бачу там такі, знаєте, обладнані просто для дітей. І я дуже радію, просто що в нас якісь, ну, підприємці там бачать приклад, роблять ще краще, будують там зараз у нас стадіон, ну, в селі. Я, ну, взагалі бачу просто в цьому як поштовх до розвитку. Ну, тобто у нас є там секція карате, у нас є танці для діточок різних там вікових категорій. І потім воно так от, ну, хто приходить, ми шукаємо от за потреби. Тобто якщо там, до речі, можливо, хтось почує, нам потрібні логопеди, психологи, нам потрібні викладачі англійської мови. Тобто в чому складність? В тому, що їхати і працювати в селі – це не так далеко, але людям здається, що це, ну, займає багато часу. Я їх розумію, але все ж таки в нас є потреба, тому і звертаюся, як при можливості, то пишіть, будь ласка, у нас є вакансії. Так склалося, що місто у нас насичене і перенасичене різними центрами, різними формами дозвіль. В селах не так, і село потрібно розвивати додатково. От якраз цей приклад, про який ви тільки що сказали, говорить про те, що люди дбають про своє дозвілля, щоб не їздити, не возити кудись дітей, а щоб вони були тут, щоб вони недалеко вийшли, пройшлись, подихали свіжим повітрям і повернулись додому, так? І це не так займає багато часу, і взагалі це дуже зручно. Так. Щоб в селі все це було. Що, чого нам не вистачає, щоб сільська громада розвивалася? Це вже останнє буде питання. Чого не вистачає? Єдності не вистачає. Забути про свої, от, свій вчорашній якийсь кошмар, знаєте? Ну, тому що, ну, це було. Це ніяк не викреслити там з нашої історії, і просто включити якісь такі механізми, дійсно здорові психологічні механізми, тобто якось перезапуститися. Я це вбачаю там через тренінги, через таку працю, от просто з комунікацією. Тобто громада має виходити до людей і завжди їм розказувати про свої наміри, підключати їх, тобто не просто самим робити. І люди чекають, ну, коли ви зробите, да? Тобто якось так будувати комунікацію, щоб це було завжди співдія. Я вам дуже дякую, пані Наталія, що є вже розуміння, що це розуміння поширюється і що люди долучаються і стають прикладом для інших громад. Мені дуже хочеться, щоб наші діти мали усі можливості для свого розвитку. Наталія Єгіазарова сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ви це робите. Дякуємо, що були сьогодні гостею нашого ефіру. Зустрінемося за декілька хвилин.